Усім доброго дня. Сьогодні у нас 21 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Хочу показати дуже добрий, дуже смачний сорт черешні середнього терміну дозрівання під назвою Дачниця. Це наш чисто український сорт. Дуже гарного вигляду товарного. Доволі крупна, десь 10-15 грамів може бути плодяки. Зараз я вам покажу, зніму, такий має вигляд черешеньки, злізу з лісеньки. Ось як гарна вона. Зараз нарвемо, продегустуємо, ой, даний сорт. Покладемо на вага, на ваги точніше, побачимо, який він на вигляд в розрізі, і покуштуємо, побачимо, який смак випадає з руки. Черешня дуже крупна, врожайна, я цей сорт усім совітую. Якщо хтось шукає жовтий сорт черешні, можете зупинятись сміло на цьому сорті і більше нічого не іскати. Це дуже смаковитий, крупний, класний сорт. Якщо посадите, не пожалкуєте 100%. Опилення проходить добре, смак добрий. Черешня не дуже висока, десь в мене до 3 метрів. Це їй 7 років. Кожен рік я її шматую на черенок. Дуже обрізаю весь однолітній приріст. Ну, все одно вона мене радує кожен рік черешнею. Такий вигляд має черешня Дачниця. Дуже гарна. Давайте побачимо, яка вага. 11 грамів. 11. Бувають такі плодяки до 15 грамів проскакують. Дуже рідко, але бувають. Ну, десь основна маса плодів 10-11 грамів. Доволі крупна. 13. Ось у руці можна бачити, яка класна. Товарність класна, вигляд дуже класний, урожайність теж непогана, доволі таки непогана. Ну, смак в неї дуже класний. Щось віси в мене барахлять. Йо-моє. Що таке? 11. Ну, хай буде десь приблизно 11-12 грамів. Ось. Отака черешня. Давайте зараз розріжемо, глянемо по соку, яка м'якуш у неї. Розріжемо. Ось отакий в розрізі. Ось так. Червя нема. Проводили обробки. Давайте побачимо, що по соку. Ану. Та, соку багато, сок прозрачний, прозорий точніше. Гляньте, скільки, як з крана тече. Кісточка, в принципі, відділяється непогано від м'якощі. Давайте зараз будемо дегустувати, яка вона на смак. На смак вона дуже добра, вона така десертна. Чиста, черв'я нема, грубаків. Бо з грубаками я не їм. Я б навіть не дегустував би її, якщо були б грубаки. Так, дуже, дуже солодка. Є маленька, дуже легенька, приємна кислиночка. Ну, я так розумію, що вона ще трохи не дозріла. Вона ще може висіти на дереві і бути чим далі, тим слаще. Тим більше набира цукру цей сорт. Коли йдуть дощі, вона не розтріскується. Вона більш-менш устойчива к розтріскуванню плодів. Це дуже теж хороший плюс до цієї черешні. Бо багато черешень є такі, як
пройде невеликий дощ, вони починають тріщати і гнити. Цей сорт ні, цей сорт вистоює гарно. М'якуш така полухрумка, кісточка невелика, відділяється доволі просто. Велике прохання, друзі, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, це допомагає моєму каналу у розвитку, не лінуйтесь, і я буду дуже вдячний. А так всім дякую за увагу, до наступних роликів, пока-пока.